Мене звати Ірина Хоменка. Я з Маріуполя. У нас з чоловіком 5 дітей. 3 своїх і 2 ми забрали з дитячого будинку. Всіх виховали. Маємо вже внуків. В нашій родині 4 військових. Донька, 2 зятя і син. Син знаходиться у російському полоні. Про те, що він попав у російський полон, ми дізналися, коли побачили відео, на якому наших захисників виводили з Азовсталя. На ньому був і він. Потім телефонували з Женевської конвенції представники і підтвердили, що він є у списках військовополонених. Ось уже 1 рік і 9 місяців, як ми чекаємо, молимося і чекаємо його з полону. Знищення Маріуполя росіянами почалося ще з перших днів війни. Бомбардування, вибухи, зруйновані будинки, трупи на вулицях. Виїхати неможливо було. Ми майже жили в підвалі. Я, мій чоловік, донька, зять і онуки. Дітей відволікали різними іграми. Вони малювали на стінах свої малюнки мрій, сонечка, будинки, родину. У мене досі перед очами жінка, яка під час бомбардування дуже голосно читала молитви, а наші малі діти своїми маленькими ручками хрестились, як дорослі. Перший раз ми спробували виїхати 4 березня. Поїхали в сторону Запорізької траси, але відразу попали під обстріл. Від вибуху машину підкидало, повилітали стекла. Чули, як кулі потрапляють у авто. Треба розвертатися назад. Оглянули один одного, всі напчати здорові. Назад куди? Знову в підвал. З того дня не то, що виїхати, а й вийти неможливо було. І день, і ніч наш дім був під обстрілом, бо він був висотою, з якою оглядалася Волновахська траса. Треба було якось виживати. Брали воду з батарей, палили все, що могли знайти у коморках, обігрівалися друг об друга ковдрами. Одного дня стало якось тихо, аж чудно. Чуємо якісь балачки на вулиці, виходимо, а там ходять уже денеровці. Їх дуже багато. Питають у нас, скільки нас в підвалі, оглядають. А в мене в голові одна думка. Треба якось зв'язатися з дітьми. Пішли з чоловіком у під'їзд. Заходимо, а там з другого на третій поверх нема вже сходів. Знайшли в одній квартирі стрімянку будівельну. Чоловік підтримав, я полізла наверх. Наша квартира була на 4-му поверсі. Вмкнула телефон, такий слабенький, але є зв'язок. Телефоную сину, він військовий, але гудків нема. Телефоную доньки, вона десь під Києвом була. Вона піднімає трубку і плаче. Я плачу. Важко балакати. Вона каже, мамо, нам сказали, що дом вже зруйнований, а вас всіх закопала в підвалі. Ні, кажу. Все добре, знаю. Будемо виїжджати. Якщо не вийде машиною, значить пішки. А ти, кажу, перетелефонуй усім, що ми живі. Потім пішла в нашу кімнату з чоловіком, зняла ікону зі стіни, попрощалась з квартирою і вийшла. Того ж дня ми почали лагодити машину. Обматували плівкою вікна, затуляли дірки ватою,
Машина завелася, і на другий день зраночку поїхали. На першому же блокпості нас зупинив орк і сказав: «Чому у вас написано непонятним язиком на машині? Там на листівці було написано «діти». Дав нам балончик і приказав написати російською «діти». Потім був довгий і важкий шлях. Запоріжжя, Дніпр, Кривий Ріг, Умань і Хмельницький. Весь цей шлях ми проїхали на своїх потрощених «Жигулях». Проте, як ми, наша машина вивезла нас з цього жаху війни, ми в Хмельницькому розказали одному капелану. І він запропонував нам віддати машину на виставку в Європу. Вона там буде заробляти гроші для ЗСУ. Ми одразу ж погодилися, а через пару тижнів нам зателефонували. Запросили вийти на двір, щоб поспілкуватися. Ми виходимо, а там стоїть машина, перев'язана червоним бантом з кульками і купою смаколиків внутрі. Це було несподівано. Нам подарували другу машину. Зараз наша машина стара в Європі. Вона розповідає європейцям про той жах, який Росія зробила в Україні. Ми дуже вдячні хмельничанам за повагу і підтримку. Зараз в нашій родині в Хмельницькому проживає 13 чоловік. Я з чоловіком, сват со свахою, вони теж виїхали з Маріуполя. Доньки і наші онуки, їх шестеро, двоє з яких народилися вже в Хмельницькому. Одній 3 місяці, а другому тільки 4 дні. Є ради кого жити. Життя триває.